Доброго дня, пане Зоряне. Доброго дня. Добрий день, Зорян. Да, привіт, друже. Я так розумію, що ви нам подзвонили підтримати? Подзвонили ви мені, але беззаперечно я завжди підтримував єдиний кримсько-татарський телеканал в Україні, який, власне, завжди підтримував наших братів кримських татар, які сьогодні на території Криму перебувають під гнітом Російської імперії, новітньої Російської імперії путінського режиму. І тому, беззаперечно, я вважаю, що такий телеканал не просто повинен існувати в Україні, а повинен мати цілковиту державну підтримку з усіма відповідними наслідками. І, беззаперечно, для мене та інформація, яка була вчора озвучена, достатньо тривожна. Тому я сподіваюся, що спільними зусиллями все-таки вдасться цю ситуацію змінити. І ваш прекрасний телеканал, який я щиро люблю і поважаю, буде мати можливість давати об'єктивну і правдиву інформацію стосовно ситуації в Україні, в першу чергу орієнтовану на тих людей, які сьогодні перебувають в Криму під окупацією російських військ і кремлівського режиму. Пане Зоряне, таке запитання до вас. Ми говорили з Андрієм Ревою, колишнім міністром соціальної політики, і він досить чітко декілька разів проартикулював, що от все, що зараз відбувається з телеканалом АТР, це там умовне політичне незамовлення, але політична неволя, небажання нинішньої влади. Так, що це не просто збіг обставин, що це не просто бюрократична якась помилка, чи ще там, а от саме в цьому він вбачає політику. Ви погоджуєтеся із попереднім спікером? Ну, безумовно, без політики тут ніяк. Мені зараз важко коментувати слова пана Реви. Давайте вашу думку. Що ситуація на сьогоднішній день, я так розумію, динамічно розвивається. І, як я вже сказав, я дуже сподіваюся, і я свою позицію заявляю відкрито, чесно і публічно, що ця ситуація буде змінена в позитивний бік, але без політичної волі однозначно тут не обійтися. В цьому жодних сумнівів немає. І це абсолютно потрібно розуміти і усвідомлювати. І я сподіваюся, що така політична воля на підтримку єдиного, як я вже сказав, кримсько-татарського телеканалу в Україні все ж таки з'явиться і все стане на свої місця. Принаймні, у мене така надія є. Зарян, я хочу вот лично тебя и от себя, и от всех наших сотрудников поблагодарить. Дело в том, что Зорян Шкиряк был первым, кто вчера из людей, скажем, имеющих отношение к правительству, он советник министра внутренних дел, первым публично высказался на нашу підтримку. Спасибо, Зарян, огромное. И ты первый, кто у нас в эфире сегодня из представителей власти, если так можно сказать, да, советник это все-таки тоже представитель власти, советник министра. А до этого мне звонили только представители литовского правительства и парламента, начиная с вчерашнего вечера. Ты первый украинский представитель власти, кто нам позвонил. Дякую, друже. Єдине, що хочу трошки заперечити в широкому розумінні, мабуть, все-таки до влади я маю опосередковане відношення, але беззаперечно, як громадянин України, як патріот України і як друг, справжній друг кримсько-татарського народу, який прекрасно усвідомлює ситуацію, яка сьогодні відбувається в Україні, я беззаперечно підтримував і буду підтримувати ваш прекрасний телеканал. І сподіваюся, що я не останній з людей, які сьогодні мають якесь дотичне відношення, який буде стояти на захисті можливості мовлення телеканалу АТР в Україні і за її межами. Тому спасибі вам і тримайтеся.